В країні зараз дуже багато чого потрібно. Ми слухаємо, як працюють наші парламентарі, представники профільних комітетів. От комітет з фінансових питань тільки що доповідав. Ну, можливо, почули якісь певні відповіді. А якщо ні, давайте зараз перенаправимо ці питання Олегу Пензену, економісту, який з нами зараз, я сподіваюся, все ще на зв'язку. Пане Олеже, ви нас чуєте? Так, чую вас. Так. Ви чули тільки що, да, Ярослава Журавський, так? Железняк. Железняк, я перепрошую, голосу, Ярослав так. Железняк з голосу. Ну от бачите, все для того, щоб врятувати середній, малий і інший різний бізнес у наших урядовців є. Але по факту, давайте повернемось до запитання. Ви почали говорити, яким чином рятувати наш бюджет, окрім запозичень. Як ви бачите, це робиться вже у конкретних ухвалених рішеннях? Ну, дивіться, ми ж тільки що розказали, та, що один спосіб запозичення, а другий, на жаль, це є спосіб емісія. І якщо нам не вдасться зробити належні запозичення, то іншого шляху покриття дефіциту бюджету уряду не буде. А неконтрольована емісія призведе до нарощення інфляції. Це друкування грошей ви маєте на увазі? Так, так, так. Угу. І треба розуміти, що без співпраці з Міжнародним валютним фондом ми з вами зовні запозичення не збільшимо. По одній простій причині. Нам просто гроші ніхто не дасть. Тому що Міжнародний валютний фонд – це є лакмусовий папірець для фінансових спекулянтів, які можуть купляти українські облігації. Ну, я зрозуміла, пане Олеже, враховуючи нинішню ситуацію, вміння, фаховість і фактичні можливості нашого уряду, окрім зовнішніх запозичень, в нас порятунку на даний момент конкретного нема. Але в мене тоді, знаєте, яке питання? Вчора, якщо я не помиляюсь, чи позавчора, була заява президента Зеленського, не заява, а з відеозвернення чергове, де він сказав про те, що в нас є два шляхи. Один з них – це отримати 10 мільярдів доларів, які нам пропонує МВФ, в обмін на прийняття двох важливих законів, які сьогодні не є на порядку денному. А друге питання, і врятувати країну. А друге питання – це величезна кількість захворювань і при цьому ще й економічний дефолт. І при цьому ці питання не ставляться на порядку денному. Як ви думаєте, чому? І чи дійсно заява президента відповідає дійсності, що тільки два виходи в нас є? І як ви розглядаєте? Давайте так, по-перше, чому не поставили на порядок денний? Ну, дивіться, напевно, ці питання треба задавати парламентарям. Але, виходячи з того, що ми бачимо, ми розуміємо, що пан Зеленський втрачає контроль за своєю фракцією всіх тих людей, які він сам привів туди, в цей парламент. Бо ж треба розуміти, що люди дали вотум довіри не тим людям, а йому. І він несе за це відповідальність. І тепер ми бачимо повну ситуацію, коли людина не контролює ті сили, які привели в парламент. Вони розподілилися, вони підсіли на фінансові потоки, вони побачили гроші в конвертах, і припинили, по суті, відповідати тим завданням, заради яких їх тут обирав народ. Тому в даній ситуації питання вперше до парламентарів, чого вони не внесли в порядок денний закони, які можуть врятувати Україну. Давайте тоді конкретно по вашому ваху економічно два моменти, які назвав пан Зеленський. Перше, 10 мільярдів доларів в обмін на два закони, антиколомойський і ринок землі. І другий варіант – це дефолт і економічний крах України. Можете конкретизувати перше і друге, плюси і мінуси? Ну, якщо, звісно, є плюси в тому, що ми продаємо, ну, відкриваємо ринок землі в тому форматі, в якому нам пропонує зараз уряд і парламент, і отримаємо 10 мільярдів доларів. Ну, дивіться, коли ми з вами говоримо про земельну реформу, в тому вигляді, в якому вона остаточно, власне, виникла і зараз могла проголосувати, то обмеження загальних, скажімо, зосереджень землі в одних руках до того обсягу гектарів, який є, це, по суті, справи відкладання тої реформи на два роки. Так що, теоретично, нічого страшного, якби парламентарі проголосували це. Так.
і на протязі 2 років дали можливість фермерам зосередити фінансовий ресурс для реальної участі в купівлі землі, нічого б не сталося. А про антиколомойський закон я взагалі не говорю, це є в дійсності важливе питання. Так, тут зрозуміло. Тоді давайте другий варіант, про який президент сказав, це якщо не дадуть грошей, то буде економічний крах і дефолт. Що в цій ситуації нам загрожує, як швидко? Ну, дивіться, я поясню. Що таке дефолт? Це відмова держави від виконання своїх зобов'язань. Як правило, ми вже з вами мали в 2015 році щось подібне, але тоді через посередництво з Міжнародним валютним фондом ми зробили реструктуризацію. Погано чи добре, це питання друге, але вона була зроблена. І нам було відтерміновано 15 мільярдів доларів. Другий раз, тобто сьогодні, нам цього зробити не вдасться. І можемо ми попіти по шляху Венесуели, яка на сьогоднішній момент має сотні тисяч відсотків інфляції, повне знищення національної грошової одиниці і голод в країні. Це при тому, що Венесуела – це країна, яка добуває нафту. Так, зрозуміло. І ще одне питання від моєї колеги Марії Писаренко. Так, коротко, оскільки вже починається Верховна Рада, останнє питання про стабілізаційний фонд. Кажуть експерти про те, що так ці 124 мільярди, які туди хочуть внести, це із запозичень, так, і з урізання коштів інших, це такий ризик для непрозорого використання коштів. На вашу думку, чи ідея взагалі цього стабілізаційного фонду, вона правильна? І що може бути далі з ним? Як використовуватимуть кошти? Чи є ризики в цьому? Ну, дивіться, можна намалювати в бюджеті яку завгодно цифру. Доти, доки вона не буде фактично наповнена, це лишається не більше, ніж записом на листочку. Коли ми з вами говоримо про наповнення тих 124 мільярдів, то давайте згадаємо 84, які, власне, мають збільшити дефіцит державного бюджету. Тобто, по суті, це гроші не забезпечені реальними надходженнями. Можна говорити про зменшення інших видатків. Але давайте згадаємо, що в нас не буде приватизації, що в нас не буде надходжень, які вже сьогодні були заплановані і під яких були сформовані видатки. Давайте згадаємо, що ми вже сьогодні маємо недоотримання до державного бюджету 38 мільярдів. І ми маємо ще й недоотримання і повний нуль найближчим часом в місцевих бюджетах, які зараз перекривають за рахунок своїх коштів всі необхідні витрати на боротьбу з коронавірусом і підтримкою бізнесу. Пане Леже, ми вам дякуємо дуже за ваші коментарі, члени економічно-дискусійного клубу. Маємо перерву.